Черговий локдаун. Влада Туреччини запроваджує жорсткі обмеження на найближчі 3 тижні. Про це повідомив президент країни Раджеп Таїб Ердоган. Карантин розпочинається з 12 квітня і триватиме по 17 травня по всіх регіонах країни. Також нові правила діятимуть і для туристів, зокрема і для українців. Детальніше дивіться у сюжеті. У перші 2 тижні Рамадану Туреччина перейшла до часткового локдауну. Тоді ж президент країни Раджеп Таїб Ердоган повідомив, у випадку, якщо ситуація не стане кращою, доведеться ввести нові обмеження. Та сталося, як гадалося, обмежувальних заходів виявилося замало. Тож напередодні президент країни повідомив про запровадження нового 3-тижневого локдауну. Кисотлаючі тедбірлерин артирилмаси качинилмас хайле гельмектедир. Ми починаємо з 19:00 у четвер, 29 квітня, і будемо повністю закриті до 5 ранку понеділка, 17 травня. За винятком організацій, звільнених від циркуляра Міністерства внутрішніх справ, усі інші припинять свою роботу. Усі міжміські поїздки повинні мати дозвіл, а міжміський громадський транспорт зможе працювати на 50%. Для того, щоб процес досягнув результатів, до яких ми прагнемо, правила застосовуватимуться суворо, а зловживання обмежувальними заходами неприпустиме. Список обмежувальних заходів опублікували на сайті МВС країни. Зокрема, окрім повного закриття магазинів та розважальних закладів, скасовують заняття у дитячих садочках та школах. Деякі навчальні заклади перейдуть на віддалену форму навчання, однак іспити будуть відкладені. Втім, комендантська година не буде поширюватися на іноземних туристів, зазначили у МВС. Звільнення від комендантської години для іноземців поширюється лише на іноземців, які тимчасово перебувають в нашій країні в рамках туристичної діяльності. Однак для інших іноземців, які перебувають в нашій країні поза сферою туристичної діяльності, включаючи власників посвідки на проживання, осіб, які перебувають під статусом тимчасового захисту або осіб, що претендують на міжнародний захист, застосовуються комендантські години. А ось для українців, які планують поїхати в Туреччину або ж повертаються звідти, обов'язковою умовою є наявність негативного ПЛР-тесту на коронавірус, зроблений не більше як за 72 години до початку подорожі. Також потрібно заповнити електронну форму на сайті МОЗу, на основі якої турист отримає спеціальний код, за яким відстежуватимуть переміщення людей. Дана форма необхідна і під час посадки на рейс. Та карантин, схоже, не завада відпочинку. За даними Української асоціації туристичних агенцій, Туреччина залишається лідером серед туристичних напрямів. Згідно оприлюднених на кінець лютого, початок березня польотних програм, туроператори планують виконувати 326 рейсів до Туреччини з 9 міст України. До порівняння, у 2019 році в цей самий період було заявлено лише 201 рейс в аналогічний період, тобто фіксуємо ріст у 62%. Втім, дані по кількості інфікованих досі залишають бажати кращого. За даними Міністерства охорони здоров'я, за останню добу в Туреччині виявили понад 37 тисяч випадків зараження коронавірусом. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».